Всім привіт! Весна не радує, опадів немає. За всю весну було всього два дощики невеличких, які промочили верхніх 15 см, 20 ґрунту, все що глибше, все сухо. Дерева з стержневим коренем, такі як горіх, надзвичайно сильно постраждали. Зав'язей взагалі немає. Тут верхівковий тип плодоношення цих горіхів. Зав'язи, як бачите, взагалі немає. Трошки є на верхові, там, ну, може, пів відра з тих великих горіхів і буде. Але це максимум. Так само акація. Ось молоді акації. Суцвіть взагалі на них немає. Є деякі дерева, на яких там 5-10 суцвіть є. Вон, бачите, дорослі великі акації. Акація біла. Суцвіть взагалі немає. Там на верхові там 10-20 суцвіть на кожному дереві, це максимум. Яблуні, в принципі, сливи не постраждали, вони нормально себе почувають. А от інші дерева значно постраждали. Трава також вже сохне. Один раз я її скосив і далі вона не хоче рости. Тому зараз я займаюся поливом. Найближчих 2 дні буду все поливати. 2 шланги. Один шланг іде в сад до капельного поливу. Інший шланг, відповідно, великі дерева поливаю, там, де немає крапельного поливу, де відносно рідко ростуть дерева. Ось такі, наприклад, яблуньки. Доросла яблунька. Перепривита вже повністю. Ось в цьому році прививка. Минулорічні прививки. Перепривита яблунька, тому що вона досить старий сорт, не сильно смачний, не лежить. Тому будемо перепрививати. Ось бачите сад. Люцерну я вже скосив, замульчував горіхи, замульчував деякі грядки. Мороз, був незначний мороз, трошки підпортив нам картоплю, нічого. Ось, в принципі, крапелькою поливаю горіхи, поливаю плодові дерева, все, що є в саду. Так, ось бачите. літрів в час під горіх. Один так 8 пополиваю. Буде підтримка. Дерева молоді, їм буде цього досить. Бджоли інтенсивно беруть воду. Ставка. Зараз покажу вам стан дорослих черешень. Це взагалі те, що відбувається з черешнями, з акацією, з горіхами. Це дуже, дуже погано. Ось, в принципі, шланг стоїть на поливі. Тут до мене нема капельного поливу. Літрів по 50, по 80 хоча б поливаю. Шовковицю ось поливаю. Дуже рясний урожай. Надзвичайно рясний урожай. Але якщо її не полити, нічого не буде. Ось черешня, дивіться. Так? Старе дерево. Має дуже гарний урожай, закладений на ньому, так? Але дивіться, що відбувається з черешнею. Так? Що відбувається з черешнею? Так, є й хороша черешня, так? Є й хороша черешня. Але дуже багато такої ж вже підсохло. Ось дивіться молоде дерево, так? Яке в нього листя. Воно все вниз. Воно підв'явше. В дуже поганому стані. Відсутність вологи. Ось ще одна черешня. Також та ж проблема. Та ж проблема. Ось погане зав'язування. Так, підсихає все. Ось ще одна молода черешня. Тут трошки краща ситуація. Ось те, що я вам говорив. Так, є в мене в саду акаційка, вона тут мульчувалась, під нею виноград росте. Тому на ній є трошки суцвіть. Ось бачите? Тут суцвіть 10 є на ній. Бджоли візьмуть якийсь нектар. Ось ті вулики. Вчора дивились, абсолютно в них пусто. Чуть-чуть нектару є, щоб вони з голоду не померли. Тому будемо сьогодні, будемо ввечері їх годувати.
інакше вони все доїдять. Медодаю немає. Нектар не виділяють рослини взагалі. Ну, вони літають, бджоли літають, пильцю приносять, чуть-чуть нектару приносять. І зразу це з'їдають. Розплоду виходить багато, тому будемо годувати. Ось така весна, така в нас акація. Скоро липа зацвіте. Можливо, липа дасть якийсь урожай. Вон там.